6:45 на ЗТВ перші ранкові факти четверга. Троє людей загинуло в пожежах на Луганщині. Серед них лісничий, ще троє у лікарні з отруєнням чадним газом. Вогонь охопив три райони – Новоайдарський, Старобільський та Станично-Луганський. Осередків займання майже півтори сотні. Полум'я охопило понад 9 тисяч гектарів, повідомила генпрокурор Ірина Венедиктова. У Станично-Луганській райадміністрації заявили, що окупанти спровокували нову пожежу. Близько опівночі обстріляли ліс із великого калібру. Знищені десятки будинків. Навчальний процес призупинили. Цивільних евакуюють із зони лихи, розселяють у школах. Вогняну стихію намагаються приборкати понад 1000 рятувальників та військових. На допомогу їм готові дати 2 літаки. Але чекають, поки російські найманці гарантують режим тиші, повідомив очільник області. Через сильний вітер ситуація ускладнюється. Вітер десь орієнтовно десь 30 метрів на секунду, можливо, навіть і більше. За 15 хвилин вітер змінив напрямок тричі в різний бік. Там навіть стояти просто дивитись неможливо, тому що полум'я страшне, задимлення просто 100%. На передовій ворог поранив нашого захисника із гранатомета неподалік Зайцевого. Боєць у лікарні в задовільному стані. За добу окупанти 6 разів обстріляли позиції українського війська неподалік Авдіївки, Миронівського, Золотого, Новотроїцького. Російський представник у Мінську Гризлов звинуватив Київ у фактичному припиненні виконання мінських домовленостей через заяву Офісу президента про те, що головна мета переговорів – повернення територій на умовах України. Гризлов відкрито пригрозив Україні відповіддю реакцією терористів. Голова української делегації Леонід Кравчук у відповідь заявив, що Україна – незалежна держава, яка не дозволить диктувати їй будь-які умови. Ми не в СРСР і не під Кремлем, цитує Кравчук, прес-служба Офісу президента. Після 4 годин онлайн-засідання тристоронньої групи довелося перервати. Очільник російської делегації заявив, що опублікує аудіозапис перемовин, який вони проводили без дозволу. Азербайджан заявив про збільшення кількості жертв серед мирних жителів через артилерійські обстріли з боку Вірменії. Загиблих цивільних уже 14, ще 46 поранені. Світ закликає сторони до переговорів. Пропонують різні майданчики. Зокрема, до себе запросила Грузія. Стати місцем перемовин претендує і Росія. Раніше депутат Держдуми з окупованого Криму Руслан Бальбек запропонував провести переговори на загарбаному росіянами півострові. В українському МЗС це назвали сезонним загостренням у маріонеток Кремля. Вірменія тим часом наполягає, у воєнні дії втрутилася Туреччина. Єреван оприлюднив фото та відео. Каже, літак Су-25 вірменських військово-повітряних сил збив F-16, що належить туркам. Анкара заперечує. Вірменія відправляє туди найманців, коїть гуманітарні злочини, порушує міжнародне право та Женевську конвенцію 1949 року. І щоб прикрити це, веде пропаганду проти Туреччини. Вони кажуть, що Туреччина збила літак та відряджає джихадистів. І те брехня. Папа Римський Франциск відмовив в аудієнції держсекретареві Сполучених Штатів Майко Помпео. У Ватикані вважають, що запит на таку зустріч у нинішній ситуації – це спроба адміністрації Білого Дому втягнути католицьку церкву в американські президентські перегони, призначені на 3 листопада. А понтифік взагалі уникає зустрічі з політиками перед виборами. Помпео нині перебуває у турне Європи. Рясні опади наполошають Україну. Сьогодні майже по всій території синоптики обіцяють дощі з грозами. У західних регіонах 14-16 з позначкою плюс, поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. На решті території країни термометри покажуть 16-18 тепла. На сході та півдні без опадів. У столиці дощитиме цілий день. Повітря прогріється до 18 градусів.